лікарні починають з гімну України. На саксофоні грає Василь Карапулько. Музикант допомагає пекти хліб і підбадьорює волонтерів музикою. Далі жінки розкачують тісто для печива. Ми робимо печеньки, потім вони поїдуть. Куди поїдуть? Наразі достеменно ми не знаємо, от куди буде потреба. Кожного разу це печиво їде в інше місце. Харків, Маріуполь, якщо туди можливо, або регіон, іноді на Київщину, іноді ще кудись їде. Але ми точно знаємо, що це їде для наших хлопців. Печуть за рецептом Зоряни Брик. До війни кондитерка випікала торти, а тепер, каже, вирішила допомагати військовим. Печиво, яке на столі, це печиво на смальці. Там смалить цукор, мука, і воно домашнє колись пекли наші бабці. Це печиво галетне, тобто це печиво може бути, солдат собі може намастити як варення, так само може намастити як тушонку чи якісь, там, наприклад, консерву рибну. Тут входить склад мука, яйце, молоко, трошки цукру, сіль і олія. Тетяна Парцева – адвокатка. Вона приїхала з Києва. Розповідає, до цього випічкою не займалася. Прийшлося познайомитися з тою справою дуже швидко, оперативно. Так, тікаючи від війни, забираючи дітей від взривів, тому що ми мешкаємо в Подільському районі міста Києва, Виноградарі. Там дуже голосно, дуже страшно. Тому ми взяли своїх дітей і приїхали до родичів. А вже приїхавши сюди, одразу долучилися до справи. Ми ж не можемо сидіти, склавши руки. Вірменський хліб, макнакаш, чоловіки випікають вночі. Вранці хлібини вистигають і їх передають військовим, каже пекар Василь Басаманович. Робимо закваску, вона в нас стоїть 12 годин. Тоді ми засипаємо муку, перемішуємо. Ставимо на скисання, воно скисає 2 години. Тоді віднімають жіночки на бляшки, воно ще 1,5 години скисає на бляшках. Тоді ми робимо форму, розтягуємо і подаємо в піч. В печі воно печеться 30-40 хвилин. Віднімаємо його на полички дерев'яні, тоді ми його охолоджуємо і тоді в кульки його складаємо. Готові хлібини упаковує син Василя, 10-річний Михайло. Він також допомагає пекти. Я тільки фасую хліб, або ще допомагаю хліб, форму робити. Війна йде, і я вирішив допомагати для воєнних хліб, для всіх, хто воює. І хочу допомагати всім, хто є в Україні. Власник пекарні Василь Саркісян – вірмен за національністю. У Тернополі живе 30 років. Каже, печуть для військових та переселенців щодня. До роботи долучаються його друзі та волонтери. А з продуктами допомагають підприємці та аграрії. Перший день, то що почався, самий перший день, ми хлопцями якраз до магазину хліб везли. Але дивились, що почалася війна, раптово ніхто не знав про ту війну. І ми в першу чергу хлопцям договорились, кожен взяв по напрямку вести хлопцям до поста хліба. І від цього вся ідея прийшла в тому, що дзвонив до Зоряна, там, Матада Голишина, тобто, хто може до нас прийти допомоги. Відгукнулись, дякуючи Богу, всі із Харкова тут працювали, люди з Києва, Житомира, всюди. І вони це все відгукнулись до нас. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.